Вітаю! Мене звати Ірина Сергієнко і я директор розвитку фонду «Дитина з майбутнім». Сьогодні ми поговоримо про те, як дитина переходить з одного навчального закладу в інший. Тобто із дитячого садочку в школу, із школи в середню та старшу школу і потім взагалі в університет. Процес один і те ж самий в незалежності від того, до якого навчального закладу йде дитина. Отже, подивимось на те, що треба зробити, щоб все пройшло добре. Отже, які в нас є основні пункти? По-перше, це батьки, які обирають школу для дитини. Вони повинні відвести дитину в інклюзивно-ресурсний центр, щоб її там протестували і зробили індивідуальний профіль розвитку. На базі цього ІПР школа буде створювати план навчання, робити адаптації та модифікації до навчання дитини. Школа і команда учня, які супроводжують його під час навчання, вони допомагають йому відповідати необхідному рівню школи. Батьки мають працювати разом з командою та довіряти один одному, щоб все можна було вирішити, якщо виникають якісь проблеми. І, звичайно, сам учень повинен адаптуватися до школи, мати відповідну підтримку. І, як учень, він теж є частиною команди. Отже, які вимоги до самого учня? Школа і команда учня, які супроводжують його під час навчання, допомагають йому відповідати необхідному рівню та надають підтримку, яку потребує дитина. Батьки мають працювати разом з командою та довіряти одним одному, щоб все можна було вирішити, якщо щось трапилось. І, звичайно, сам учень повинен адаптуватися до школи, отримати там відповідну підтримку. Він також є частиною команди. Учень, що є на інклюзивному навчанні, теж має свою думку і має право її висловлювати. Особливо, коли це стосується його життя і його навчання. Тому дуже важливо давати йому теж голос в цій команді. І, звісно, перед тим, як учень попадає до школи, він має бути до неї підготовленим. Отже, які кроки для самого учня? На базовому рівні повинні бути навички для навчання в класі. Тобто такі прості речі, як вміння висідати за партою весь урок, самостійно або за допомогою асистента одягнутися, сходити в туалет. Це є абсолютний мінімум, наприклад, для дитячого садочку або молодшої школи. Далі вимоги підвищуються. Дитина повинна реагувати на прохання, вона їх повинна розуміти, та в залежності від рівня потреб дитини, це може бути як вербальна комунікація, так і жестова мова, так і комунікація за допомогою карточек PECS або інших допоміжних предметів, наприклад, комп'ютерних комплектуючих чи телефону. Звичайно, якщо дитина приходить не в садочок або молодшу в школу, а в середню або старшу, то рівень вимог підвищується значно. І дитина вже повинна мати певні знання. На базовому рівні у учня мають бути навички для навчання в класі. Тобто це вміння висидіти на уроці за партою, це вміння одягнутися, сходити до туалету, щось попросити у вчителя. Багато що з цього учень може зробити із допомогою асистента. Але все одно це є базові вимоги, щоб він знаходився в класі, не заважаючи своїм однокласникам навчатися. Вимоги до учня – підвищується згідно його віку. Тобто вимоги до учня у дитячому садочку та у старшій школі будуть досить різними. І це треба розуміти. Один із перших кроків підготовки дитини до школи – це новий маршрут до школи. Також важливо піти до нової школи, коли там нікого нема, щоб уникнути сенсорного перенавантаження. Це особливо важливо для аутистів, яким важко звикати до нового та невідомого. Тому заздалегідь відвідувати школу – це означає знизити тривожність, коли дитина вже прийде туди вчитися. Дитина вивчає новий маршрут до школи, вивчає, де і що в школі знаходиться, де буде її клас, де буде туалет, де є сенсорна кімната, де вона може піти і трішечки відпочити. Також дитина повинна познайомитися із вчителями. Вона має знати, до кого з вчителів або медсестер, або психолога вона може прийти, якщо у неї будь-які проблеми. Також в цей момент вона може познайомитися з асистентом. Та якщо дитина приходить вже в існуючий клас, бажано познайомитися з класом заздалегідь. Тоді дитина зможе зосередитися на соціальній частині школи, а не розпорошуватися на академічні вимоги в школи і вчителів, і соціальні вимоги підлітків. І все це відбувається
заздалегідь до того, як дитина офіційно заходить в школу, щоб коли настало 1 вересня, вона вже максимально все знала і їй було комфортно, щоб вона могла зосередитися на академічній і соціальній частині і при цьому справлятися з сенсорними проблемами, які у неї можуть виникнути. Звісно, це не єдині питання, які виникають при переході до нової школи. Ще дуже важливо вирішити, чи відкривати діагноз, чи ні. З одного боку, це пояснить ситуацію дитини і чому вона себе поводить незвично, скажімо так. Але це може її відкрити до булінгу з боку однокласників. Тому це таке дуже тонке питання, яке треба обсудити і з дитиною, і з батьками, і зі вчителями та шкільним психологом. І якщо є асистент дитини або психолог, або терапевт, який її супроводжує, то це питання також обговорюється з ними. Взагалі рекомендуються антибулінгові лекції, де люди з різними вадами приходять до класу і розповідають про себе та своє життя. Це допомагає навчити клас співчувати таким людям, а не цькувати їх. Ще один важливий момент – це підготовка і підтримка вчителів, тому що кожен аутист – це індивідуальність і у всіх свої проблеми. Тому вчителі повинні знати специфіку учнів. Ну, коли в класі 30 учнів, це, звичайно, важко, тому вчителям потрібна підтримка. Учні також повинні отримувати допомогу з боку шкільного психолога, особливо, якщо є якісь проблеми в класі. І також шкільний психолог допоможе правильно пояснити іноді дивну поведінку учня в інклюзії. І це знизить булінг. Перехід до нового навчального закладу – це великий процес. Тому давайте подивимось на алгоритм дій. Все починається з сім'ї. За рік до того, коли дитина повинна кудись вступити, батьки обирають, що це буде за школа, знайомляться з цією школою, приводять дитину в ІРЦ для тестування і отримання індивідуального профілю розвитку, який вони потім приносять в школу разом із заявкою на вступ дитини в інклюзію. Після цього школа приймає всі ці документи і починає свій процес. Вони дають заявку далі в місцеві органи влади, які виділяють гроші на інклюзивного учня. Школа адаптує все, що треба адаптувати для комфортного учня, відповідно до його ІПР і так далі. Тим часом дитина проходить підготовку до переходу, яка обговорювалася раніше. І вже 1 вересня, коли дитина приходить до школи офіційно, для неї вже все підготовлено, вона вже може відразу занурюватися в шкільне життя. При цьому важливо сказати, що заявку в школу бажано принести ще десь в березні. Команда учня грає дуже велику роль в інклюзії. Але хто така команда учня, хто до неї входить і що вона взагалі робить? Давайте подивимось. По-перше, це вчитель або фахівець зі старої школи або навчального закладу. Тобто це людина, яка працювала з дитиною і академічно, і з інших питань. І може як вчитель пояснити іншим вчителям, де специфіка дитини, які проблеми та які в неї сильні сторони. Не обов'язково, щоб ця людина приходила на зустріч, але бажано. Також це можна комунікувати в письмовому вигляді. Далі повинен бути вчитель або фахівець з нової школи. Це може бути класний керівник, це може бути шкільний психолог, може бути обидва. Але фактично це дорослі або дорослі, які відповідають за дитину в класі, які з учнем близько і багато працюють. Далі. Це т'ютор або асистент учня. Не всім дітям в інклюзії потрібен асистент. Багато дітей йдуть без асистента, але якщо така людина є, то вона вже зобов'язана бути присутній в команді учня, оскільки її завдання – це підтримка та допомога для учня як в соціальному, так і в академічному плані. При цьому вона має не заважати проведенню звичайного уроку. Насправді, у т'ютора дуже велика робота по супроводу, але це окрема лекція. Батьки учня, які природньо активно у всьому цьому беруть участь, не можуть ігнорувати школу і казати «Ми вам віддали дитину, тепер ви працюєте». Ні, вони працюють разом зі школою. Тому що дуже часто проблеми в школі виливаються в проблеми вдома у дитини і навпаки. Проблеми вдома виливаються в проблеми в школі. Наприклад, якщо вдома є новонароджені немовля і дитина не висипається, то в школі вона буде спати під час уроку і мати інші поведінкові проблеми, бо не виспалася. І навпаки,
Стрес в школі виливається в істерики вдома, коли дитина приходить в безпечне місце і може показати всі свої емоції, які у неї накопичилися за день. Якщо дитина працює з якимись іншими фахівцями, які є позашкільними, наприклад, це можуть бути терапевти, це можуть бути психологи або інші спеціалісти, їх теж бажано мати в команді, хоча б заочно, оскільки вони теж можуть підказати, що робити та надати необхідну інформацію для школи. Також вони можуть проаналізувати ситуації, де у школи не вистачає знань. І важливо не забувати самого учня. Діти теж мають свою думку, вони мають право її висловити. І часто у них є проблеми, яких дорослі просто не бачать або не вважають за проблеми. Тому дуже важливо самого учня сприймати як члена команди, питати його думку, проблеми, розмовляти з ним, консультуватися і намагатися виявити маленькі проблеми до того, як вони стануть великими. Це дуже важливо для аутистів, тому що вони часто не розповідають про проблеми, які в них є, а потім не знають, як з нею впоратися, тому що вона за цей час стає занадто великою. Так що не забуваємо про учня, про дитину, вона теж є частиною команди. Команда має тісно співпрацювати та координувати свої дії та планування між собою. Вони це можуть робити як за допомогою регулярних зустрічей, так і через Viber, Skype, Facebook Messenger або іншими варіантами, які для них підходять найкраще. Це дуже важливо, щоб всі були на одній сторінці і знали, що коїться з дитиною і як вони можуть найкраще її підтримати та допомогти її розвитку. По-перше, учня аналізують на базі його ІПР та на базі того, що вчителі бачать в класі. Аналізують поведінку, здібності. Важливо починати аналіз його сильних сторін, тому що за допомогою сильної сторони учня можна підтягувати його слабкі сторони. У аутистів дуже часто означає використання їх спецінтересів, щоб навчити їх іншим важливим предметам, які викладаються в школі, або якимось іншим навичкам, у яких з ними є проблеми. Команда учня збирає цю інформацію, аналізує її, створює план інтервенції. Тобто якісь поведінкові проблеми, академічні проблеми, проблеми з сенсорикою, з фізичними навичками. Це неважливо. Все аналізується і розробляється план по тому, як навчити і максимально витягнути учня на рівень самозабезпечення. Оскільки мета відвідування школи – мета інклюзії. Це щоб коли учень виріс, він став повноцінним членом суспільства. Тому важливо не тільки академічні успіхи, але й соціальні. І команда має його в цьому підтримувати. Обов'язки команди координуються. Всі повинні знати, хто за що відповідає і хто над чим працює. Вчитель займається академічною частиною, асистент – соціальною та іншими частинами, які входять в його коло обов'язків. Психологи стежать за психологічним станом дитини, батьки природня моніторять все інше і розповідають те, що вони бачать вдома. І тому, коли відбуваються регулярні зустрічі команди, поставлені цілі порівнюються з реальністю. Тобто те, що поставили в ціль в плані, і те, що дитина реально змогла досягти за цей період часу. Обговорюється, які методики спрацювали, а що ні. І, відповідно, ці методики змінюються і адаптуються, щоб в результати мати найоптимальніший план допомоги дитині в інклюзії. Така команда надає школі дуже багато нових обов'язків. І для цього потрібні дуже гарні фахівці, які знають, як все це планувати, розробляти та втілювати. Тому школа теж має отримувати підтримку. Фінансову підтримку школа отримує від уряду, коли подає заявку на інклюзивну дитину. Інформативну підтримку школа може отримувати теж з різних місць. Зараз існує багато громадських організацій, наприклад, «Дитина з майбутнім», які поширюють інформацію про аутизм, роблять лекції, пояснюють різні методики. Це, в принципі, зараховується як підвищення кваліфікації вчителів. Отже, що треба школі, щоб адекватно справлятися з усіма завданнями? Школі потрібні інструменти для планування та оцінки готовності самої школи до учнів за аутизмом та інклюзії загалом. Це можуть бути чек-лісти, це можуть бути списки вимог, це можуть бути якісь потреби на основі ІПР самого учня.
Вчителів потрібно навчати і, звичайно ж, бажана допомога в адаптації уроків до інклюзії. Тренінги для інших співробітників школи, щоб вони розуміли, з чим вони стискаються і що навколо них відбувається. Тобто ті цігалі в їдальні теж дуже важливо знати, що відбувається з дітьми, яких вона годує. Тренінги для учнів і однокласників – теж дуже важливий момент для уникнення булінгу і для психологічної підтримки, особливо, якщо хтось із однокласників починає з цією дитиною дружити. Про індивідуальний профіль дитини я вже говорила, і, звичайно ж, онлайн-підтримка дитини в інклюзії, що особливо важливо під час карантину. Тобто це коли школа в онлайні може кому-небудь написати або зателефонувати, щоб оперативно провести консультації, не запрошуючи фахівця для себе. В принципі, це всі базові тези щодо переходу дитини у нову школу. У наступних блоках я буду більше розповідати про те, які адаптації та модифікації вчитель може зробити самостійно та як допомогти дитині в інклюзії.